Прошу, Олена Олександрівна, вас доповісти, що у нас по ситуації з захворюваністю, а також, що важливо, проведена була совмісно з обласною державною адміністрацією, з обласною і нашими підозрілими нашої служби невідкладної медичної допомоги вакцинація на стадіоні. Прошу вас доповісти про стан захворюваності і особисто про проведення вакцинації. Добре. Шановний Геннадій Леонідовичу, шановні депутати, присутні. Станом на 31 травня 2021 року в Одеській області зареєстровано 139 511 випадків коронавірусної хвороби, підтвердженої методом ПЛР. Ситуація по Одесі. У місті зареєстровано 65 242 випадків коронавірусної хвороби. Всього одужавших від коронавірусної хвороби зареєстровано 60 634 осіб. Відсоток одужання в місті становить 92,9%, по Україні 92,6%. 2857 пацієнтів з COVID із числа жителів міста проходять лікування вдома, знаходяться на самоізоляції, проводяться регулярно контрольне тестування всіх пацієнтів. Всього летальних випадків за період епідемії по області від 2898, по летальних випадків по установам, розташованим в місті Одесі, 1572 випадка. Другий тиждень поспіль постерігається кількість госпіталізацій на рівні 250-260 випадків. Оперативна інформація про жителів області, які перебувають в лікарнях міста Одеси за тиждень 24 травня по 30 травня 9 осіб. Продовжують роботи мобільні бригади Центру невідкладної допомоги для проведення ПЛР-діагностики пацієнтам, які перебувають на амбулаторному лікуванні, самоізоляції. Бригадами за весь період проведено 20 396 тестувань, за останній тиждень 178. Так, за весь період епідемії в центрах проліковано 25 461 хворий на пневмонію. На теперішній час лікується 436 хворих на пневмонію. Центрами первинної медико-санітарної допомоги ведеться також спостереження за контактними особами. За весь період епідемії сімейні лікарі спостерігали 52 585 контактних осіб. Закінчили термін самоізоляції 48 277 осіб, у тому числі за останній тиждень спостереження 1405 осіб. Отримані 3 кріоциліндри для міських... Леонід Олександрович, будь ласка, зараз по вакцинації, а ми перейдемо до кріоциліндру. Добре. На виконання наказу Мінздрава 30 травня Департаментом охорони здоров'я Одеської міської ради та ОДА за технічної підтримки Національного університету Одеської юридичної академії на стадіоні юридичної академії був організований центр вакцинації населення. Вікова категорія 60+, які подали заявки на ліст очікування або через додаток Дія. Провакциновано 377 осіб. Ми планували 250-300, декілька перевиконали. Учасники ЦПСМД номер 3, волонтери Міжнародного гуманітарного університету. На майданчики працювали бригада 4-го типу у складі 4 лікаря, 4 реєстратора, 4 медсестри, в 2 зміни, а також 10 волонтерів-студентів. На настоящий момент ми отримали 1200 доз вакцин для продовження вакцинації вакциною Коронавак. 1200 доз для продовження вакцинації на наступний тиждень. Також є COVID-шилд для проведення ревакцинації. 600 доз. По кріоциліндру, Мілена Олександровна. Да. Тому що ви мені присылали ту інформацію. Тобто все, що ми ожидали, 8-я, 1-я, инфекционная, поехали криоцилиндры уже на месте или нет? Да, на месте, уже практически установлены в 10-й больнице, и сейчас идет наладка в 8-й и в 10-й. Также мы ожидаем еще, значит, одну станцию для 8-й больницы. Станцию? Да.
Мы заказали и ждем 15 июня на Лидерсовский бульвар станцию. В инфекционку 2 штуки ждем на 1 июля. 10 и 3 детскую ждем 25 июня. Июня? Июня. Ну, на 8 мы тоже подавали. А на 8 это занимается здрав, поэтому вот это вот такая разница. Борис Николаевич, что у нас с криоцилиндрами? Вы монтируете, устанавливаете? Или кто? Криоцилиндры? Да. У нас остался один криоцилиндр на Лидерсовском установить. А 8-я? На 8-й здрав закупил ты три криоцилиндра, которые прибыли в ЭДС, и сейчас идет монтаж. А какими силами там монтаж? Это не наше, не управление делает? Прячик есть, который постоянно этим занимается, Павел Иванович, вы его знаете. Когда они закончат? В пятницу вечером прибыли они на территорию. Я думаю, что в ближайшие 2 дня все будет подключено. Вы, пожалуйста, проинформируйте меня, когда они закончат монтаж и подключат ее к общей системе.